на всі 100. 100% енергії ранку. Що, шановні слухачі, ми продовжуємо нашу ранкову програму «На всі 100» на студійному годиннику 7.39, і ми працюємо наживо, наш номер 76-92-40, код нашого міста 0512, для вас працює Денис Бубков. Та Світлана Вовк, також не забувайте про нашу сторінку у Фейсбуці, Юа Миколаїв, зелена аватарка, там зберігаються не тільки наші радійні ефіри, також зберігаються ефіри та програми наших колег з телеканалу Юа Миколаїв. Коротше кажучи, завітайте туди, ставте лайки, робіть репости. Ну і, в принципі, там абсолютно весь контент, який ви можете знайти на наших телеканалах і нашій радіостанції. Ну, а у нас на календарі сьогодні 13 лютого, як вже було зазначено, друзі, поки всі готуються, купляють цукерки, букетики, так, щоб дивувати своїх коханих, других половинок. Друзі, ми також тут зібралися задля того, щоб підтримати цю святкову атмосферу. Сьогодні до нашої студії завітав Віктор Смірнов. Доброго ранку. Вітаємо. Доброго. Людина, яка рвалася ще з початку нашого етеру, так? Так хотіла, що цікаве нам розповісти. Я хотів, по-перше, привітати вас з Міжнародним днем радіо. Я прийшов не з пустими руками, прийшов з подарунком. Були ці виранкові садісти. І я вам приніс каву лавацу італійську, таку, щоб вам було зранку краще просипати. Це не реклама, друзі, якщо що. Вона в Україні не продається, тому це не на правах реклами. Це подарунок. Слухайте, мені здається, я зараз, до речі, розповідала нашим слухачам, що зараз в мене такий, знаєте, марафон 30 днів без кави. Ну, мені здається, що я зірву. Ну, от я не знаю. Сьогодні 10-й день, як я без кави. Я вже попив сьогодні зранку, 40 хвилин пройшло, то можна. Зрозуміло. Ну, тим паче, що завтра свято, так, але ж приємно так прокинутися, коли коханий тобі приносить, або кохан, в кого як, так, приносить тобі чашечку кави зранку і каже, доброго ранку, любий чи люба. Ні, я кохана не чіпав, я сам собі зробив, це дуже рано. Ну так, зрозуміло, ось Віктор якраз розповідав, що в нього купа проєктів, і сьогодні про один з них ми якраз поспілкуємося, саме про трамвайчик кохання. І я думаю, спочатку варто прослухати коментар від Олександра Рябенка. Він начальник управління молодіжної культури. Дуже цікава акція, яка відбувається в нашому місті вже не перший рік поспіль. І я дуже дякую за те, що у нас є такі люди, як Віктор Смірнов, які ініціюють і кожного року виходять на контакт. І, в принципі, враховуючи, що День закоханих – це один з свят, яке більше визначає молодь, управління молодіжної політики спільно з управлінням культури, спільно з Миколаєвим Лазаранцем, за підтримки інших партнерів заходу, проводить цю акцію вже, здається, мені четвертий рік поспіль. І скоро ювілей. Да, скоро буде наступному році ювілей. Унікальність її полягає в тому, щоб у цей святковий романтичний день додати трошки яскравих барв у буденне життя миколаївців та в атмосфері романтики, в атмосфері радості, любові, проїхатися історичним центром міста Миколаєва, послухати історії, які в цьому місті були, історії кохання. А також для перехожих городян, які будуть його просто бачити, це трамвайчик, він буде прикрашений гірляндами та буде привертати до себе увагу. Крім того, в рамках цієї акції заплановано у нас флешмоб від коледжу і Академії дитячої творчості, і Української академії лідерства. Це будуть такі постановки про кохання молодіжні, їх можна буде побачити на перетині вулиць Соборної та Потьомкінської о 17:30. Ну, я гадаю, для багатьох миколаївців так цей святковий трамвайчик вже стійко асоціюється із Днем закоханих. Чи є в інших містах якийсь подібний такий досвід? Що стосується інших міст, ну, я знаю, що в Одесі відбувався на Різдвяні свята, був парад трамваїв. Ми до цього ще готуємося. Я гадаю, що у нас, в принципі, також є можливості і є бажання популяризувати цей екологічний, найекологічніший вид транспорту серед миколаївців. Крім того, у нас на Різдвяні свята в місті Миколаєві ходив святочний тролейбус, якщо пам'ятаєте, це було не так давно. Навіть брали участь інколи. Навіть брали участь, так. Да. До речі, Олександр, ви зазначили, що ось вже четвертий рік поспіль в Миколаєві буде якраз цей трамвайчик кохання. Скажіть, будь ласка, чи брали ви участь у такому заході, чи мали ви нагоду поподорожувати трамвайчиком саме ось у такому вигляді? Управління молодіжної політики традиційно підтримує дану ініціативу, тому, да, я катався і відвідував, але не у якості пасажира, а у якості співорганізатора даного заходу. Тому романтична атмосфера в мене вже ж нахлинула, але дещо перекликалася з робочою. Чи є у вас, можливо, якісь очікування від цьогорічної акції?
Очікування у нас прості. Ми хочемо подарувати свято, додати трошки яскравих барв у життя миколаївців, щоб вони любили один одного, любили своє місто, шанували його, робили його кожного дня краще. Такі акції піднімали їм настрій для того, щоб, повертаючись додому чи йдучи на романтичну зустріч, настрій був ще більш приподнятий. Ось такий коментар маємо від начальника управління молодіжної політики Олександра Рябенка. Я думаю, що вам, Вікторе, є що додати. Так, знаєте, кожен раз, коли проходять такі акції, і кожен раз до них підходжу, не хочеться повторюватися, бо хочеться доповнювати, розширювати, ну, давати щось новеньке, щоб було цікаво. Ми вчора з Сашою розмовляли про це, я кажу, та вже треба як потяг запускати 17 вагонів, тому що минулі роки я як ведучий був настільки затиснутий в кабіні водія, що я не міг навіть вийти дуже в салон, так, дуже багато людей набивається, і це приємно з однієї сторони, але з іншого боку я не бачу, ну кому приз, добре, що в мене є помічники, вони там кажуть, тут передаємо призи. Бо є тобто традиційні... у вас ще є призи? Так, да, у нас кожен раз призи, і на цей раз знов-таки вже постійний наш партнер – це Миколаївський російський художній академічний театр. Він дає квитки, розіграш. Так, у нас є солодкі призи, печиво з пророцтвами. Це так само наша традиція. Будуть ще призи якісь, ну, тобто ми підходимо до цього так, цікавенько. До речі, це не тільки День закоханих, це і Міжнародний день дарування книг. Ютуба день, там багато. Вирішили поєднати трошки. Так, ці трошки свята, будемо. Навіть я роблю, бо час перебування в трамваї, ми розказуємо, нас буде, до мене приєдналася наша журналістка Тетяна Макаронова, яка перерила всі любовні історії, пов'язані з Миколаївщиною, маловідомі або невідомі, вона буде так само поруч зі мною, вона буде розказувати ці історії. Я взяв за основу поезію, тому що цього року 90 років Ліні Костенко, я взяв її лірику. Більше за все це буде вірші про кохання Ліни Костенко. Ми поєднаємо це, бо 19 березня Ліні останні 90 років, і так само це поєднаємо. Будемо готувати наших пасажирів, щоб вони згадали 19 березня, що, ну, велика, на мій погляд, це видатна жінка України, це наше ім'я, гордість України. Відмічає свій юбілей, і я думаю, що щоб люди згадали, пам'ятали і знали її поезію. Я думаю, що миколаївці зможуть не тільки розширити трохи свої горизонти, якщо вони, наприклад, чогось не знали, наприклад, якусь навіть поезію Ліни Костенко. А ще, як ви зазначилось, виграти приз. Так, ось мені цікаво, я думаю, слухачам теж цікаво, яким чином можна виграти цей приз. Що потрібно зробити? А правильно відповісти на питання Вікторини? Яка буде так? Тобто ще буде вікторина. Так, у нас буде декілька, у нас і солодкі призи для більш легких питань, для більш складних питань будуть призи посерйозніше, відповідно до запитань. А головне питання, мабуть, як попасти, потрапити на цей трамвайчик закоханих і як його впізнати? Впізнати його буде дуже легко, бо він яскравий, завжди, знаєте, от нас не радує Бог зимою, снігом і так далі, тому от коли такий сірий-сірий Миколаїв, такий їде по Миколаєву, коли стемніло, так і таке стіпіться. Яскрава пальмова. Да, і так, ну це класно, просто люди підпригують, заскакують в той трамвай, фоткаються, таке фотосесії. Ну дуже багато, і це справді дуже гарна така, яскраве таке пятно на мапі Миколаївщини в цей день відбувається. Значить, ну і за розкладом, от мені надало комунальне підприємство Миколаїв Електротранс, то ми... У 17.08 ми маємо бути на Сухому фонтані, звідти стартувати. О 17.28, десь так, ми маємо бути на Соборні, там буде зупинка. Цього разу вже ми не будемо зупинятися на самій зупинці, тобто, а саме посеред Соборні буде зупинятися трамвай, біля нього буде відбуватися флешмоб, який проведе, коли ми будемо їхати на Народний парк, його проведе Миколаївський муніципальний академічний коледж. А на обратній дорозі ми будемо їхати зі сторони вже Каштанового скверу, проведе Українська академія лідерства флешмоб. Тобто буде зупиночка на хвилин 10, відбудеться флешмоб, люди зможуть пофотографуватися, там зробити собі селфі, все, що забажаєте, там, або поїхати з нами. Скажіть, будь ласка, що це буде за флешмоб, тому що флешмоби ж то різні бувають, пісня, танці, що це буде? Точно знаю, що це будуть танці. Які саме, ну, присвячені коханню, а що це буде для мене самого, це поки що таємниця, тому я сам побачив перше. Так,
квиточок купляти потрібно? Ні, ви знаєте, що от ми різдвяний тролейбус робили, ми не... це ж навіть нема такого маршрута взагалі, то Сухий Фонтан, Народний парк. Ну, ні, це саме маршрут Дня закоханих. Він буває раз на рік. Сухий Фонтан, Народний парк, Народний парк, Сухий Фонтан. Скільки часу буде курсувати цей трамвайчик кохання? Ми вчора порахували, це буде один раз, але це буде десь 2 години. Це ми 17:00. З тривалими зупинками, правильно? Так, ми їдемо, виїжджаємо з Сухого Фонтану до Народного парку, з Народного парку на Сухий Фонтан, але це займе десь близько 2 годин. Маршрут невеликий, але програма, так? Так, вона програма насичена, і ми навіть вже думаємо, що може, можливо прийдеться щось скоротити, але будемо все це протягом самого відповідь. А буде, як завжди, музика в трамваї. Ну, це хто буде співати? І що будуть співати? Значить, співати наше управління культури та охорони культурної спадщини дає підростаюче молоде покоління, але дуже талановите. Вони будуть грати. Нас не співають, нас грають. І хто буде грати? А хто вже побачить? Сподіваюсь, що будуть грати на гітарі там, чи скрипці, а не на нервах. Щось романтичне. На нервах, мабуть, буду я. Тому що я буду розігрувати призи, і всі будуть нервувати. Хто ж виграє? А чи є якісь обмеження по кількості? Тому що ну, трамвайчик так, він таки має не гумовий. Якесь завершення. Так, обмежень, ну, я ж не можу сказати, ви приходьте, ви не приходьте. Саша сказав тільки що Рябенка, що це для молодих. Ви знаєте, не завжди для молодих. Дуже багато людей середнього віку, дуже багато людей і старшого віку хоче, ну, кохання всі віки, да, там, по-русски, любі всі возрасти покорні. Так і тут, хто прийде, будь ласка, я сподіваюся, що джентльмени у нас будуть джентльменами, будуть вступати місце дамам, але там, зазвичай, то як шпроти в банці набивається, знаєте. Ну, і, звісно, за поручні можна не триматися. Так, кохання – це ж не саме там тільки стосунки, так, між чоловіком так. і жінкою. Це кохання і до життя, і кохання до природи. До всього, що вас оточує. Так? Дійсно, до праці, тому що так, друзі, ось начебто ось Всесвітній день радіо, ми тут працюємо і саме для вас, до речі. Угу. І в день народження працюємо, і після Нового року, саме на наступний день. Коротше кажучи, це дійсно, друзі, від щирого серця і тільки для вас. Ну що ж, трамвайчик курсуватиме, наскільки ми зрозуміли, лише один раз, один день, так, і це вже четвертий рік поспіль. Мені щастить на такі проєкти, знаєте, от мені, я ж тільки що вам казав, що всі думають, що там, а це от саме від кохання ці проєкти народилися, як і святочний тролейбус, і трамвай кохання. Суто ініціатива, так? Так, тут ніякого заробітку нема, ні ну, в мене, ні так. в артистів, вход, це просто по поклику душі, знаєте, хочеться зробити свята, хочеться, щоб більше свят таки було. До речі, знаєш, такий трамвай, здається, ходив в Харкові. Теж трамвайчик закоханий. Десь так? Недавно я таке зустрічав. Так, але я знаю, що точно ми в Харкові не запозичали це. Це була наша ідея, ми собі так вирішили, запропонували. Тоді ще був інший начальник, керівник департаменту політики молодіжної Миколаївської міської ради Соколик Олег. Тоді ми з ним починали. І так воно пішло, і я навіть не сподівався, що воно так зайде і буде йти, як і той тролейбус. І тепер на сьогодні ми розширюємо горизонти. У мене кожен місяць якийсь проєкт, а то і по два. А до речі, минулого року ви курсували цим трамвайчиком за таким маршрутом, так, чи ні? Тільки таким. Завжди з самого початку це був цей маршрут. Сухий Фонтан, Народний парк, Народний парк. Чому саме так? Ну, це історична територія Миколаївщини. Тому що ну, їхати на промзону, наприклад, чи їхати десь там на ЮТЗ, це ПТЗ, так, не, правильно? Не це такий вже... романтичний да, маршрут. Не такий, і він, ну наскільки я знаю, мій тато розказував, що автовокзали, ця частина, це вже за 50-ті роки будувалися. Тобто. А от саме історична, і я ж кажу, у нас от журналістка Тетяна Макаронова, вона саме такі історії пов'язані з шахматним клубом нинішнім. А вона їх буде зачитувати, так, розповідати, ну, як це буде? Вона буде їх розповідати, так, щось то буду я розповідати, ну там про любов, допустим, наших українських театральних корифеїв, Карпенко Карис, Саксаганський, да? А були в них романтичні почуття в Миколаєві, так, які ще мало хто знає, так, і ми про це розповімо. В наших історіях ми давно виношували цю думку, ідею щось додати, якусь щиру дзвінку, саме свою, суто миколаївську. Про кохання будуть казати у всьому світі. А от про кохання в Миколаєві, пов'язане з Миколаєвом, Миколаїв – місто наречених. Ну як то може не бути тут кохання? Такий воно собі український бути. Париж, так? Ну, так. Романтична столиця. Ну і, до речі, України. Ейфелева вежа в нас теж є, ну, не така велика, але все ж таки вона є. До речі, хто не знає, башня, у дитячому містечку Казка. Водонапорна чи яка та? Шухова, так? Так. Шухова вежа. Я ще от задумуюсь, ну жаль, що комерційний, ну може і не жаль,
Може, ми домовимося, що річний тривач буде, може, влітку щось зробити. Розумієте? Вони просто ще не знають про це, що, можливо, ми на них вийдемо і влітку. Бо влітку, в липні, я точно пам'ятаю, є День родин. Здається, десь близько Івана Купалова. То у вас є вже плани щодо цього свята? У мене планів багато, боже, були б спонсори, були б кошти, були б можливості. Знаєте, можна хоч, тільки хочеш робити проєкт. У мене проєктів, у мене голову розпирає, а можливості не дуже є. Ви головне, всі ці свої проєкти, ви їх занотовуєте, щоб ці ідеї нікуди не загубити. Я готовий навіть ділитись. Ви знаєте, у мене так часто буває, що я розумію, що я все не встигну, я просто дарую ідеї. Ну, тому що я не можу розірватися на все, але є ідеї, мені часто кажуть, що ти робиш, твоя ідея. Я кажу, та Боже, аби вона жила. А там, хто її буде керувати, мені вже не однаково. Я пропоную вам ще раз нагадати, о котрій і звідки буде стартувати наш трамвайчик кохання. Дивіться, згідно плану, який нам надав Миколаїв Електротранс, о 17.08, ну краще бути о 17.00 на Сухому фонтані. До речі, минулого разу так і було. Така, ми як під'їхали, у мене аж очі, знаєте, так, думаю, це тільки перша зупинка. На Сухому фонтані. О 17.28 ми маємо бути на соборні, розпочинати флешмоб. Десь 10 хвилин ми стоїмо там. Ну, ось такий час. А вже як назад будемо їхати, чи нічого не можу сказати, бо як там піде, поки що такий план. Початку старту наш. Хто хоче прийти на початок на Сухий фонтан, будемо раді бачити. Хто приєднається до нас на соборні, так само будемо раді бачити. Хто може хоче просто прогулятися, сфотографуватися, тож запам'ятайте, що у 17.28 ви можете зробити свої фотосесії біля трамвайчику, прямо по центру соборні буде стати. Він буде, я думаю, його можна буде бачити з проспекту центрального і з Адміральської. Він буде. Так, теж буде така унікальна нагода. Так, я знаю, що це буде яскраво, що це буде цікаво, це буде романтично. І це буде з призами. Ну і тим паче ми знаємо, що миколаївцям це дійсно подобається. Є люди, які дійсно чекають на цей трамвайчик щороку, так? Так, так. Чи, до речі, з вашого досвіду, можливо, є якісь цікаві такі пропозиції руки і серця? Хтось запропонував там вийти заміж? Чи щось таке було? Ні, такого не було. Ми пропонували, але є в мене одна фішка на цю поїздку. Нічого не буду казати, це буде сюрпризом. Ну, але так веселим сюрпризом. А я знаю, що будуть люди, яких ми хочемо привітати, від наші, скажімо так, меценати, які завжди нам допомагають. Це така пара, які вирішили незалежною театральною платформою. Ми знаємо, що вони будуть трамвайчику. Ми так само зробимо їм сюрприз. Тобто ми хочемо, буде там у нас, наприклад, якщо є Валентина, бо якщо є Валентина, взагалі класно. От я знаю, така пара є в коледжі культури, Валентин Миколаївич Сандул, Валентина Григорівна Сандул, чоловік і дружина, викладачі на театральній кафедрі. Ну, шкода, що вони не приходять трамвайчик. А хотілося б їх привітати. І ці люди, до речі, дуже відомі в Миколаєві. Не один випуск акторів, студентів в них. І дуже хороших. Валентина Григорівна була ще моїм класним керівником. Чи як так називається? В коледжі, мабуть, з куратором. Ну, куратором, мабуть, да. Ну, от я класний керівник. Грим викладала. І така, справді, пара Валентина. Знаєте, така дуже-дуже-дуже така. Світла пара. Ми так багато говоримо про Валентинів і Дені, про Валентина і Валентину, так, я пропоную все ж таки привітати з прийдешнім Днем закоханих наших слухачів. Шановні мої любі слухачі, молоді, не дуже, люди у віці, і люди без віку, жінки взагалі-то без віку. Хочу вам всім побажати, у любові, мабуть, саме головне, порозуміння і терпіння. Віри в один в одного, підтримки. Тому що, як писав Маяковський, любовна лодка розбилась аби. Конфетно-букетний період, він має час закінчуватися, і починається життя, починається бити. І тут саме головне кохати по-справжньому, кохати життєво, кохати підтримуючи, підставляючи плече, допомагати вирішувати проблеми, турбуватися один про одного. Коли все це є, і головне довіряти. Коли ми довіряємо один одному, то все можна подолати, все можна пройти, плече о плече, все життя і до золотого, і брилянтового весілля. Тому всім вам цього і бажаю. А ми вам теж цього бажаємо і дякуємо вам і за корисну інформацію, і за побажання для наших слухачів. Ну що ж, друзі, з нами був Віктор Смірнов, це була програма «На всі 100». Для вас працювала у цю годину Світлана Вовк та Денис Бобков, що обов'язково почуємось.
100% енергії ранку.